А зараз добрі новини вітчизняних компаній. Висока енергоефективність і доступність сьогодні стали головними вимогами до нового житла. І ТОВ «Bauernhaus» розпочало виробництво і спорудження так званих «теплих будинків». Власне, це своєрідний термос, який накопичує і утримує тепло. Витрати тепла на опалення чи кондиціонування такого житла у 10-12 разів менше, ніж у традиційних будинках. Це результат того, що теплі будинки товариство виготовляє із СІП-панелей і застосуванням нанотехнологій. Відтак, у будинках, які споруджує ТОВ «Bauernhaus», взимку тепло, а влітку – прохолодно. Ми вважаємо, що будівництво частних домів в Україні повинно йти саме по путі возведення енергозберігаючих, енергоефективних, теплих домів. Тільки з применением останніх європейських технологій ми зможемо обезпечити наших потребителей теплими современными домами. Мы сможем ефективно економити. В Україні нині лише 5% житла відповідає високим європейським вимогам з енергоефективності. Тому ТОВ «Bauernhaus» розпочало будівництво свого заводу з виробництва сучасних будматеріалів. На це товариство спрямовує близько 500 тисяч доларів. А це означає, що забудовники і Україна в цілому підвищать свою енергонезалежність. Металургійний комбінат «Запоріжсталь» підписав з Бердичівським заводом «Прогрес» контракт на постачання газоочисного обладнання. Машинобудівники поставлять металургам 4 газоочисні установки для агломераційних машин вартістю 330 мільйонів гривень. Будівництво газоочисних систем здійснюється у рамках співпраці «Запоріжсталі» з Міністерством екології і місцевою облрадою.